Сьогоднішній ролик буде на дещо містичну тематику. Адже ми розповімо про історію українських відьом. Всім хаб! Ви на каналі Паб Хаб. Це, звичайно, не той хаб, який ви звикли дивитися, проте теж нічого собі. Із нашого відео ви зможете дізнатися, як вони взаємодіяли у суспільстві, як відбувалися суди над ними, та що трапилося, що навіть на сьогоднішній момент відьма є одним із найвпізнаваніших та найвідоміших образів не тільки фольклору, літератури, а й навіть масової культури. Стародавні етнографічні збірники так зображували відьом. Гидка, зловісна баба з гачкуватим носом та червоними очима, що дивляться вниз. В принципі, саме такими ми звикли їх уявляти або можемо десь бачити. Проте до цих характеристик додаються ще й народні оповіді. Наприклад, у Лубенському повіті на Полтавщині люди зображували відьом так. Відьма в лиці міняста, жовта, із глибокими чорними очима. Погляд у неї негарний, і її по очам пізнають. Вона на сонце праведне не буде дивитися, і в церкві усе дивиться вниз. А у оповідях із Харківської губернії вказано, що чорна смуга волосся від потилиці до пояса також є ознакою відьми. Вважається, що такі особливості мають тільки родовиті відьми, а всі інші мають проходити спеціальне випробування, щоб отримати цей статус. Знання для своєї майбутньої діяльності вони отримували або у спадок, або зірвавши квітку папороті. Цим вони займалися на свято Івана Купала. Ми знаємо дуже багато відомостей про це свято, яке воно містичне, з чим воно пов'язано. І коли вони зривали цю квітку у півночі, то зірвану квітку вони прикладали до своєї шкіри, і це мало дати їм знання. Також про відьом ми знаємо, що вони могли перетворюватися на багатьох істот, а також навіть на неживі предмети. До прикладу, вважається, що відьми можуть ставати жабами, зміями, собаками, а також різноманітними комахами. Правда, вони роблять це не просто так. Вони використовують спеціальну мазь, у склад якої входить різноманітна гидота, як от, наприклад, кров, собачі кістки, людський жир, а також інколи навіть і додавали сажу. Певно, всі бодай раз чули про відьомські збіговиська, або як їх називають, відьомський шабаш. Це було таке собі зібрання відьм, нечисті, чортів. Вони прилітали на якусь поляну, на якесь місце і там гуляли, веселилися, танцювали. І примітним є те, що місця їхніх збіговиськ, шабашів, називають Лиса Гора. Наприклад, в Україні мені відомі два таких місця – це на Львівщині та на Київщині. Чому ж називали Лиса Гора? За оповіданнями, за переказами вважається, що в ході своїх гулянок вони настільки витоптували всю рослинність на цьому місці, що там нічого не росло. І тому і називається Лиса. А гора, тому що це все проходило у гірській місцевості. Вважається, що вони навіть їли страви без солі, тому що відьми бояться солі, і вся нечисть також. Багато шкоди можна зарахувати на рахунок відьом. Так, наприклад, люди думали, що вони можуть псувати майно, накликати якусь пошесть, хворобу, умертвляти людей або навіть красти у них кров, поки ті сплять. Також вважається, що якщо відьмі не сподобається або якась конкретна людина або групі осіб, то вона може їм помститися. Також є народні перекази та свідчення, як відьми могли накликати неврожай або псувати людям рослинність. Наприклад, відьма приходила опівночі у самій сорочці, брала рослину, переламувала навпіл, загинала до кореня. Також до цього всього вона могла використовувати вугілля, сажу або інші якісь свої предмети, щоб нашкодити людям. І потім, якщо людина жала там або збирала ці рослини, плоди, то вона вмирала або смертельно була хвора потім після цього. Також існує повір'я, ніби відьми можуть викрадати зірки або інші небесні світила. Це все робилося для того, щоб їхнім поганим замислам нічого не перешкоджало. Наприклад, якщо вони викрадали зірку, то тоді півні спали довше, і люди думали, що ще йде ніч, тому що їм нічого не світило. І, в принципі, вони могли проводити свої злі, погані ритуали, нічого не боячись. Також вважається, що особливо відьми люблять красти молоко у тільних корів. І вони можуть це робити як безпосередньо, взявши корову і викравши її, а також і на відстані, силою думки. Проте, з народними уявленнями, не всіх людей може покарати відьма.
Цього можуть не зазнати люди, які народилися першими, останніми або сьомими у сім'ї. Це дає їм такий плюс, що вони можуть розпізнати відьму у будь-якій жінці. А всі інші, наприклад, можуть побачити відьму лише якщо будуть сидіти напроти її тіні. Також існує таке вірування, що якщо ви побачили відьму і бачите, куди падає її тінь, то якщо вдарите цвяху її тінь, то ви її вб'єте або затримаєте на місці. Щоб уникнути згубного впливу відьом, також використовують різні речі. Для цього можуть застосовувати рослини. Так, наприклад, люди носили з собою мак, коноплі або інші якісь, які могли їх оберігати. Звичайно ж, для цього використовували і майстрували різні амулети, які за віруваннями мали зберігати людей від відьом та їхніх нападів. Безперечно, тварини також можуть розпізнавати відьом. Цю якість приписують собакам та півням. Наприклад, відомий такий випадок, що одного разу відьма вийшла вночі і хотіла зайти до людей в оселю та наробити їм шкоди, але півень прокинувся і почав співати. Після цього відьму ніби паралізовує, вона не може ступити ні кроку, а отже в цей двір вона вже не зайде і не принесе людям шкоди. Отак ось півні можуть спасати людей від відьомської напасті. Якщо відьму не спіймали на місці злочину, а лише підозрювали, то до них застосовували так зване випробування водою. Його суть заключалася в тому, що відьму зв'язували і відводили на озеро або на річку. І думалося так: якщо відьма винувата, то вона обов'язково повинна втонути. Але якщо вона не винувата, то вона виживе. Це звучить досить дивно, адже коли людина зв'язана, вона в будь-якому разі не може виплутатися і не може залишитися на воді, тобто вона тонула. Важко собі уявити, скільки людей таким чином було невинно засуджених і потім померло, тож цей спосіб можна називати не випробування водою, а справжня страта водою. В принципі, коли ми говоримо про відьом, то нам на думку приходить інший вид страти – це саме спалення на вогнищі. Проте він більше характерний був для Європи, зокрема Західної Європи. Але якщо ми говоримо про Україну, то в принципі згадки про спалення є, але вони просто малочисельні. Наприклад, у 1827 та 1831 роках на території правобережної України є свідчення, що декількох жінок спалювали, їх підозрювали в тому, що вони були відьмами. Але, в принципі, більше джерела не зберігають, і хроніки не зберігають таких випадків, тож ми можемо лише гадати, чи це було поширено насправді, або його замовчували. Щодо інших українських територій, то згадок про спалення взагалі не збереглося, проте є свідчення, що інколи до засудженої жінки, яку звинувачили у відьомстві, застосовували штраф. Проте це теж було вкрай рідко, адже найчастіше люди застосовували самосуд або завдавали фізичної шкоди цій жінці. Так, наприклад, збереглася згадка про подію, яка була в місті Снітин. Одна хазяйка вночі прокинулася та бачить, що жінка без очіпка у самій лише сорочці доїть корову. Було чути навіть, як дзюрчить молоко. Хазяйка схопила лопату, прибігла, тричі вдарила та влучила по землі. Потім люди подейкували, що хто хоче влучити по відьмі, то повинен бити її тінь. І лише так він може її вбити. Щодо природної смерті відьми, то вважається, що вона є дуже важкою. Перед смертю відьма надзвичайно сильно мучиться. І в неї є такий варіант, щоб передати свої знання комусь із рідних. Найчастіше це передавалося доньці. Для того, щоб відьма померла легше, було таке вірування, що потрібно прорубати у стелі дірку. Це робилося начебто для того, щоб відьмина душа скоріше змогла вилетіти із її тіла, і лише це зможе її муки полегшити. Із народних переказів є така згадка про смерть відьми. Це трапилося у селі Вовчок. У одного чоловіка мати була відьма. Вона стала вмирати та ніяк не могла померти. Тоді чужа баба сказала: «Прорубайте в стелі дірку, і вона вмре». Прорубали, і вона дійсно померла. Українські народні оповіді про відьом здебільшого перегукуються із західноєвропейським фольклором. Проте у цьому також є певна відмінність. Наприклад, їх різнить те, що як ставилися у правовому сегменті до цих злочинів. Наприклад, відомо, що у Європі, в західноєвропейських країнах, зокрема Іспанія, Франція, діяла інквізиція.
спеціальний суд, який очолювала церква для того, щоб виявляти єретиків, їх потім там палили на вогнищах, ми це все знаємо. Проте на українських землях, на тогочасних там правобережній Україні або інших територіях це не було так оформлено і, в принципі, не було якоїсь спеціальної установи, спеціального суду, який займався лише справами відьм. Це була компетенція звичайного суду, просто ці справи були дещо видозміненими. І також є така версія, що чому на українських землях це було трошки по-іншому. Українці, вони не звикли ставитися до всього так, як воно є. Наприклад, люди не вірили, що відьма може бути якоюсь поганою, вони вірили в те, що вона їм допомагає, що вона якось виступає у ролі знахарки. Проте це не завжди було так. Також є ще така версія, що українське духовенство не мало настільки тісних зв'язків із єресю, як, наприклад, західноєвропейські, які цю єресь бачали у всіх людях і боролися проти неї. Але щоб подивитися, як саме проходили суди, давайте поринемо у історичні матеріали та хроніки і побачимо, як саме проводили судилище над відьмами і до чого це призводило. Згадки про відьомство як злочин можемо знаходити у матеріалах українських судів не раніше, ніж 16 століття. Тоді ситуація відьми була вкрай важкою, адже якщо тебе вже запідозрили, то ти навряд чи зможеш викрутитися і тебе чекала або смертна кара, або якийсь інший запобіжний захід. Також людину не потрібно було доводити її злочини або її якусь шкоду. Якщо просто жінку запідозрили в тому, що вона може бути відьма, це могли бути різні причини. Комусь не догодила або щось зробили не так, то її тягли до суду. Цим, в принципі, займалися міські суди або магістратські суди. Це так, вони діяли здебільшого на території правобережної України. І, в принципі, не було якогось особливого спеціального процесу. Все відбувалося як завжди, просто це було нетипово, що судять не звичайного злочинця, а відьму, які можуть приписати будь-що. Матеріали лише небагатьох справ зберігають випадки, коли звинувачених у відьомстві детально допитували та обшукували, щоб знайти сховані магічні об'єкти. Це нагадує популярне висловлювання «без суду і слідства». Наприклад, 1730 року Кременецький магістратський суд виніс вирок селянці на ім'я Марина Переста. Її звинуватили у зачаруванні свого пана. Смерть на вогнищі, яка є ніби традиційною для таких випадків, замінили на смерть від меча. У 1748 році цей самий суд виніс вироки двом звинуваченим у відьомстві чоловікам – Вінценту Ружанському та Вайсику Венгринцю. Хай вас не дивують імена обвинувачених, адже в той період Україна ще входила до складу держави під назвою Річ Посполита. І там було багато народів, які проживали в цій державі. У тому такі Кременці в 1753 році у групі жінок оголосили підозру у чаклунстві. Але від суддів ті отримали лише суворе попередження, бо їх вина не була доведена остаточно. Якщо б вони вирішили повторити свої магічні трюки, то їх би спалили живцем. Така згадка, наприклад, містилася у записах того судового процесу. Невдовзі після цього, в 1776 році, Сейм Речі Посполитої ухвалив закон про заборону переслідування відьом. Незадовго до цього таке рішення прийняли уряди багатьох європейських країн. Як і очікувалося, подібні справи не відразу зникли з судового порядку, а ще й навіть певний час розглядалися попри офіційну заборону. Схожі ситуації зустрічалися згодом і навіть в середині 19 століття. Після цього періоду поступово всі справи про відьомство зникли з українських судів, а відьомство як явище потрапило у сферу інтересів українських етнографів та дослідників, праці яких використовувалися, зокрема, і для підготовки цього відео. Варто також пам'ятати, що багато відьом зізнавалися у своїх злочинах, навіть якщо вони їх не здійснювали. Головним мотивом для цього був страх. Їх катували, загрожували стратою або фізичною розправою. І тобто тортури були досить поширеним способом у тогочасному судовому процесі. Проте професія ката не була настільки поширена, як нам може здаватися. Наприклад, тогочасні документи містять згадку, що на території правобережної України професія ката була лише у 3 містах. Це був Львів,
Кам'янець і Кременець. Навіть у Києві до 18 століття не було людини, яка виконувала роль ката. Найдавніша згадка про застосування тортур проти відьом датується 1634 роком. 3 жінки на ім'я Єва Грубарка, Доротея Смоличка та Єва Петлоха були звинувачені у вчиненні смерті за допомогою магічних засобів. Їх ув'язнили на декілька тижнів, а так як вони не хотіли зізнаватись добровільно, то судді вирішили застосувати тортури. Не будемо описувати, як це відбувалося, приємного дійсно мало. Проте після такого вони зізналися у всьому, що їм приписували, навіть у тому, що вони не здійснювали. Пізніше обвинувачені звернулися до суду із помилуванням. Тепер це називають апеляцією. Вони намагалися переконати суддів, що наговорили на себе. Лише через нестерпний біль вони хотіли зізнатися у всьому, але зрозуміло, що їм ніхто не повірив, а невдовзі вони були страчені. Цікаво є те, що із усіх доступних матеріалів це єдиний випадок із українських судів про чари, де згадуються тортури. Ще один випадок трапився у Львові 1672 року. Місцеву жительку Катерину Рябярку звинуватили у зачаруванні міщанина Краузера за допомогою чарівного порошку. Катерина не хотіла визнати провину навіть під муками, і суддям нічого не залишалося, як закрити цю справу. Звичайно, така стійкість зустрічалася не завжди, та й кожен процес був індивідуальним, із своїми особливими нюансами, про які можемо судити із тогочасних джерел. А, наприклад, в 1724 році сталося так, що допитували чоловіка на ім'я Василь Гуцул. Для катувань використовували навіть вогонь, проте за свідченнями чоловік не зазнавав болю. Тоді було вирішено, що він вжив спеціальні чари, які допомогли йому перетерпіти катування. Ось така незвичайна історія. А взагалі, на українських землях катівство вважалося проклятою професією, а сама робота була табуйованою. Навіть саме слово «кат» сприймалося як образа честі. Цікавим те, що жінку називали відьмою не завжди через те, що вона там могла щось вчинити або щось погане замислювалась. Найчастіше це робилося, щоб покарати людину, і якщо в неї був поганий характер, то придумати їй якусь шкоду і потім звинуватити у цьому. Антропологи вважають, що відьма – це стало ніби такою як образою, і це слово воно характеризує такі почуття злі, як агресія, зло, щось погане. І нерідко після цього відьми ставали ізгоями, їх обминали, їх не любили, їм погрожували постійно. І через це, через всякі такі погрози, відьми ставали злими. Вони були злі на людей і постійно їм мстили, через що вони вдавалися до таких підступних та жахливих способів помститися людям. Велику роль у цьому відігравало також і колективні позови до суду. Це було характерно для сіл та маленьких містечок. Проте в цьому можна знайти також і людський фактор. Наприклад, якщо спільнота людей не злюбила якусь жінку, вони могли легко звинуватити її у відьомстві, приписати там, що вона робить те чи інше, і, в принципі, цілим колективом почати свідчити проти неї, і тоді, в принципі, у жінки не лишалося вибору, вона мала постати перед судом та заслужити смертну кару найчастіше. Ми вже згадували, що відьомська сила найчастіше передавалася у спадок. Так от, здебільшого, такі здібності отримували найближчі родичі, наприклад, донька. Проте в народних переказах, фольклорах та документах були згадки, люди говорили, що отримували свої здібності від далеких родичів, наприклад, від баби та діда. Також на особливу увагу заслуговують випадки, коли одні родичі обвинувачили інших у відьомстві чи чаклунстві. В українських містах найчастіше лунали обвинувачення проти шлюбних родичів. Наприклад, у серпні 1746 року Ян Зеневич оскаржував у Кременецькому місцевому суді справу про зачарування. Він розповідав, що його тесть і теща винні у тому, що хотіли підсипати до його чобіт чарівний порошок. Як потім з'ясувалося, то у всьому була винна дружина, яка використала цей порошок, бо була ображена на чоловіка. Виявилося, що її видали за нього заміж силоміць. Класикою жанру вважається випадок, коли у відьомстві звинувачували мачух. А тоді смертність була досить розповсюдженою, тривалість життя невеликою, і це впливало на те, що люди укладали повторні шлюби.
Саме через це у фольклорі та народних оповідях дуже частим сюжетом є те, що протистоять між собою діти і мачуха. І найлегше було жінку звинуватити у відьомстві, щоб потім притягнути до відповідальності. Саме через це такий сценарій є найбільш розповсюдженим у судових скаргах, позовах та матеріалах того часу. Українська демонологія однозначно заслуговує на аналіз та детальніше вивчення. А саме вона дає таким спеціалістам, як психологам, історикам та антропологам матеріали для того, щоб вивчати, як люди жили та як вони мислили, і саме якою була їх епоха та їх вірування. А якщо вам сподобалася тема даного ролику, то ви можете пропонувати якісь інші подібні. І тоді ми зробимо окрему рубрику, де будемо розглядати українську демонологію на постійній основі. А з вами було творче об'єднання PubHub. Дуже вам дякуємо, що ви додивилися цей ролик до теперішнього моменту. Будемо вдячні за лайки, репости, поширення. Також пишіть коментарі, що вам сподобалося, можливо, що треба покращити. І на все добре. Залишаємося на зв'язку. Пока!